Обережно, крижані бурульки, небезпека нависає над перехожими. Чи не з кожного даху будівлі може не лише травмувати людину, а ще й позбавити її життя. Наслідок перепадів температури і утворюються бурульки, які можуть впасти будь-якої миті. Разом з кригою часто сунеться ще зібраний на дахах сніг. Ми всі розуміємо і маємо бути в першу чергу самі обережні, тому що ніхто нас не захистить від того. Самі маємо дивитися під ноги, помаленьки ходити, никати на кришу і все. Власне, аби не стати жертвою крижаних несподіванок, комунальникам необхідно встановити попереджувальні знаки, бо ж огорожі небезпечних ділянок. У хусті таких ми знайшли кілька, окремі з них встановлені підприємцями. Великі бурульки, та ми взяли, відгородили від пішоходів, від машин, щоб машина не паркувалася, поставили піддони і огородили. Ми стараємося збивати. Всі, ну а є люди, що не хочуть збивати, не хочуть обгородити і страждають люди. Серед містян багато свідомих, котрі теж слідкують за безпекою поблизу своїх житлових будинків. Треба то збивати, вдома теж саме в нас таке є, і збиває чоловік, аби не впало на голову. Самі, люди самі собі щищують, бо дуже і сніг напав, і там і обриваються провода. Та дуже самі, от ми теж вдома самі постійно, як він опускається, ми постійно його очищаємо той сніг. Щоб сільські голови організували на місці, дуже б хотілося, це велика підмога для району і відповідно безпека теж це перш за все, щоб в селах і не тільки в селах, а кругом звертали на бурульки, звертали на пішохідні переходи, на прохожі, мається в виду на тротуари, щоб підсипало хотілося. Власне, атаку бурульок передбачити просто неможливо, однак це трапляється зазвичай, коли відлига. У міській раді кажуть, у приватному секторі громадяни мали б самі усувати та вчасно збивати навислу кригу та сніг. Повідомлення, нагадування ми робимо, але кожен реагує по-своєму. Хоча, якщо не може забезпечити, нехай укладає угоду з комунальними службами, які будуть прибирати тротуар або боротися із бурульками. Але ні одне питання не вирішується, ні власними силами, знову таки, вони це не забезпечують. В будь-якому випадку відповідальність лягає на власника того чи іншого об'єкту.